З 9-ї ранку абітурієнти почали шикуватися в дві колони перед входом до пункту тестування. Спочатку їм виміряли температуру. Всі діти отримують дві масочки, обробляють руки санітайзером і проходять у приміщення. В приміщенні інституту також забезпечені повністю санітайзером, рідким милом, паперовими рушниками. Діти можуть використати все це для того, щоб забезпечити собі безпечне проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Випускниця Катерина Алутіна вже склала ЗНО з математики, української мови та історії України. Каже, добре впоратися сьогодні важливо для її майбутньої професії. Взагалі я вважаю, що це доволі цікава наука, тому я її почала вивчати ще з 9 класу. Я планую йти до медичного університету, тому це дуже такий важливий для мене етап скласти зараз хімію. Хвилюєтесь? Так, звичайно, тому що для мене це один з найскладніших предметів. Дар'я Амелькіна також планує навчатися у Запорізькому державному медичному університеті. Обрала професію провізора. Там можна вибрати або хімію, або математику. І який предмет я краще склам, я просто цей сертифікат і подам як... Да. Перевірятимуть знання з хімії у так званому закритому режимі. Це подобається абітурієнтам, пояснив представник Українського центру оцінювання якості освіти з Дніпра Роман Шумада, який був присутній на всіх етапах цьогорічного ЗНО в Запоріжжі. Це буде скануватися за допомогою автоматичного сканера і перевіряти буде комп'ютер. У хімії немає відкритих частин. Відкрита частина робіт є в іноземній мові, українській мові і в математиці, там, де присутні обов'язкові екзаменатори, які тричі інколи перевіряють один за одним роботи для того, щоб не було суб'єктивізму в оцінюванні. Яким буде прохідний бал, експертна комісія вирішуватиме після тестування, повідомив Роман Шумада. Зазначив, можна сказати, що він залишиться в межах минулорічних показників. Рік був напружений, складний. Комісія вирішує, який бал вважати прохідним на основі думок експертів, експертних комісій. Буквально вчора Український центр оцінювання якості вже оприлюднив порогові тестові бали за шкалою «пройшов-не пройшов» для фізики та математики. І, в принципі, комісія налаштована враховувати карантинні останні місяці навчання випускників. На їх користь робиться зменшення прохідного тестового балу або на рівні минулих років, або дещо нижче. Загалом у цьому пункті тестування склали іспит із хімії 225 абітурієнтів. Результати оприлюднять 28 липня. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.